Вам набридло дивитися маніпулятивні повідомлення щодо коронавірусу? Ви розгубилися в інформаційному ковідному просторі. Тему пандемії вигідно експлуатувати, зокрема, в інтернеті. Серед зловмисників – шарлатанські політичні течії та медичні псевдоексперти. Але тепер ми будемо вашим медійним антисептиком. Всім привіт! З вами програма «Ковід без брехні». І до вашої уваги найважливіша інформація щодо коронавірусної пандемії. Світ посилює карантинні обмеження. Щодня кількість хворих зростає, і країна одна за одною повертається до локдауна. Україна ж своєю чергою ввела карантин вихідного дня та запровадила штрафи для громадян за перебування у громадських спорудах і транспорті без масок. Незважаючи на те, що маски вже стали звичайним атрибутом нашого повсякденного життя, деякі люди ще супротивом ставляться до їх носіння. Оскільки загроза невидимо, складно уявити, яким же чином вона захищає нас. Відтак, група японських вчених використали суперкомп'ютер Фугако для моделювання демонстрації руху вірусних частинок, коли людина говорить без маски, співає чи кашляє. Якщо ми наглядно покажемо, як саме розповсюджується вірус, і поділимося цим з усім світом, то, можливо, люди зможуть собі уявити всю серйозність загрози і з наукової точки зору подумати, які саме заходи можна вжити. Ось що відбувається, коли інфікована людина співає. А це вже наслідки кашлю. Також результати дослідження показали, що висока вологість повітря сприяє швидшому розповсюдженню вірусу SARS-CoV-2. Особливу увагу вчені приділили мікрочастинкам вірусу. Як передбачається, вони можуть прикріплюватися до водяних крапельок і залишатися в повітрі протягом хвилин і навіть годин. Вони також можуть накопичуватися в приміщенні, якщо воно погано провітрюється. Вчені також порівняли різні види захисту і дійшли висновку, що щити менш ефективні, аніж маски, що захищають рот і ніс. Японські науковці також підтвердили результативність дотримання дистанції в різних приміщеннях. Вони рекомендують перебувати один від одного на відстані не менше 2 метрів. Так само підтвердив ефективність масок не тільки для оточуючих, але й для себе Американський центр контролю за захворюваннями. Результати дослідження можна прочитати в меморандумі на сайті CDC. Не лише страшний ковід. Мова йде про його наслідки. І наразі я говорю не про ускладнення, які поки що вивчаються та спостерігаються. Видимим є безконтрольне поїдання різних ліків та БАДів, противірусних та антибіотиків. І забудьте про дексаметазон. Ми зробимо стоп-кран. Дексаметазон – це мощніший імуносупресор. Ми виключаємо імунітет, вірус безконтрольно розмножається. Після цього не можна трогати імунну систему. От ви дадите противовірус на цьому чоловіку, 90% що він ухудшиться. Страх перед важким перебігом COVID-19 і недовіра до системи охорони здоров'я змушує українців вживати антибіотики в перші 5-6 днів від початку захворювання. І це найбільша помилка, переконують лікарі. Адже антибактеріальні препарати створюють небезпечний механізм в нашому організмі. Вони розрушають всі бактерії, які в організмі нашому знаходяться. Це, умовно, патогени, це навіть полезні бактерії. Ці бактерії масово гинуть. І от цей продукт їхнього лизиса, то, що в них знаходиться внутрі бактерій, це мощніший стимулятор імунної системи. Що ми на КТ бачимо? Ми бачимо масивний отек легкого. Через неконтрольований прийом антибіотиків стійкість мікроорганізмів до препаратів зростають в рази. Ті ліки, які допомагають нам сьогодні, завтра вже можуть бути недієвими. Але українців не зупинити. На діаграмі продажі і споживання антибіотиків від 1 січня і до сьогодні. Як бачимо, купівля та вживання антибіотиків за останній рік збільшилася у 3,5 рази у порівнянні з 2019 роком. І це попри те, що в Україні з 2005 року діє наказ Міністерства охорони здоров'я номер 360, відповідно до якого антибіотики мають продаватися виключно за рецептом. Але аптеки цим нехтують. А вчені всього світу б'ють на сполох. На думку науковців, антибіотикорезистентність може бути більшою загрозою для людства, аніж кліматичні зміни.
І до слова, днями досить шанована британська організація зі стандартів в охороні здоров'я NICE в своїх рекомендаціях в розділі про позалікарняні пневмонії та ковід пише наступне. Якщо клініка пневмонії типова для ковіда, то антибіотики не призначаємо, а просто спостерігаємо. Ще вони вказують, що тільки близько 10% коронавірусних пневмоній мають бактеріальну коінфекцію. І найбільш обговорювана тема останніх днів – вакцина від коронавірусу. Надії на завершення пандемії зростають. Фахівці наголошують на високій ефективності препарату, а також звучать фрази щодо наукового прориву. Адже йде мова про першу унікальну людську мРНК-вакцину. Тож більш детальніше про вакцину від COVID-19 нам розкаже доктор медичних наук, професор, завідувач відділу Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України Віктор Досенко. Доброго здоров'я, пане Вікторе. Йде мова про дві вакцини – Pfizer та Moderna. Якщо я не помиляюся, можливо, ви зараз мене підправите. Тож в чому унікальність саме цих технологій? Є дві вакцини, які базуються саме на РНК, як ви абсолютно правильно сказали. І це прорив, це перші в світі РНК-вакцини, які довели свою ефективність. І це дуже проривний і правильний шлях введення одразу РНК, яка потрапляє потім в клітини і транслюється з цієї РНК вірусний білок. Транслюється, звісно, що внутрішньоклітинно, презентується клітинам імунної системи і розвивається саме потрібний нам клітинний імунітет. Ще одна вакцина, яка в Великій Британії розробляється, розроблена вже і проходять її дослідження третьої фази, це ДНК-вакцина. Це вірусний вектор, який також несе інформацію про вірусний білок. З цього вектору зчитується інформація про вірусний білок. Знову таки, це відбувається всередині нашої клітини. Утворюються внутрішньоклітинно вірусні білки і знову таки презентуються імунній системі. Це так і зветься презентація антигенів. І китайська вакцина ще одна. Вони пішли більш традиційним шляхом. Вона зроблена просто з віруса, знищеного, знешкодженого вірусу, разом з ад'ювантом, разом з стимулятором імунної системи. І оцей вбитий вірус, потрапляючи в імунні клітини, які його захоплюють, фагоцитують, і знов-таки показують імунній системі нові антигени, до яких імунна система вже буде готова. Яка, на ваш погляд, більш ефективна вакцина, і знову ж таки, на яку розраховувати, і про віддалені негативні наслідки для нашого здоров'я також хочеться від вас почути? Тут будемо бачити про їхню ефективність. Це прекрасна така гонка не озброєння, а гонка оздоровлення людей. Це нові технології, які продемонструють свою ефективність. Мішенню цих всіх вакцин обраний спайк-протеїн віруса, тому по результатах, якби по кінцевому результату, вони мають збігатися. Але будуть вони, на мою думку, відрізнятися за ефективністю активації саме клітинного імунітету. Саме не антитіла, а клітини, специфічні до певних антигенів віруса, які можуть з'явитися на наших клітинах при інфікуванні реальним вірусом, ось ці клітини, власне, і потрібно вивчати, досліджувати. Це вчені знають, звісно, що акцентують на цьому свою увагу. Пане Вікторе, якщо коротко, наостанок, час, на жаль, дуже обмежений, на ваш погляд, в цьому році ми отримуємо ефективну вакцину від ковідної інфекції? Звісно, ні. Звісно, ні. Тобто в найкращому випадку це буде березень або квітень наступного року. І я дуже хочу сподіватися, що до цього часу нам, українцям, не потрібна буде ця вакцина, бо темпи інфікування і темпи набуття нами природного такого імунітету інфекційного такі, що десь до цього ж часу більша частина людей вже отримують імунітет, і буде в нас стадний імунітет,
який і дозволить подолати цю пандемію. Дякую вам, пане Вікторе, за такий оптимістичний прогноз, як на мене. Доктор медичних наук, професор, завідувач відділу Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України Віктор Досенко. Ми ж сподіваємося, що найближчим часом світу все ж вдасться впоратися з коронавірусною пандемією. Ми, своєю чергою, намагаємося побороти інформаційний вірус фейкових новин про COVID-19, виступаючи таким собі медійним антисептиком. Тож, стежте за нашим фактчекінгом і будьте здорові!